Ну а вірпені та бородянці побудують житлові комплекси для постраждалих від війни. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк. У комплексах обов'язково передбачені бомбосховища. На території будуть дитячі майданчики, школи та садочки. Кожна квартира матиме всю необхідну сантехніку і навіть меблі. Нагадаємо, що в Ірпені внаслідок російської агресії знищено і пошкоджено 71% будівель, а Бородянка зазнала найбільших руйнувань з усіх міст-супутників Києва.